Мабуть, кожна людина хоч раз в житті щось давала у борг. І як прикро буває, коли його не повертають. Щоб захистити себе, існує розписка. Сьогодні ми дізнаємось, як правильно написати розписку та які існують ризики позичання. Про це розповість наш герой. Віктор Дяченко – відомий в Миколаєві телеведучий. Півроку тому продавав свій ноутбук і стикнувся із шахрайством. Оскільки суму за ноутбук повинні були повернути зі часом, написали розписку. Розписка до сих пор у мене. Суммы этой, к сожалению, на руках у меня нет, и человека тоже на горизонте никто не наблюдает. В результаті оборудки Віктор втратив близько 5000 гривень. В поліції, куди він звернувся, таких справ багато, але ними не бажають займатися. Наступним було звернення до суду. Коли звернувся в суд, сказали наступне, що навіть і незавірена розписка – це теж дуже добре, тому що є підтвердження того, що цей чоловік їм написав, це його почерки, що він, відповідно, забирав цей ноутбук і повинен був дати гроші. Ну, а оскільки чоловіка не знайшли, то ці уліки нікому не потрібні. Але розписка хоч і не дає 100% гарантії повернення коштів та порядності людей, кожному варто знати, як правильно її оформляти. Ми звернулись до Миколаївського центру безоплатної правової допомоги за консультацією. За словами юриста, існує два основних типи розписки – незавірені та завірені нотаріусом. У таких випадках засвідчення нотаріусом підпису особи не є гарантією передачі грошових коштів у борг. А нотаріус тільки засвідчує, що особа перебувала у здоровому глузді, що керувала своїми діями та відповідала за них. А також факт розписки можуть завірити сторонні люди, не родичі. Це можуть бути співробітники, сусіди, знайомі у кількості не менше 2 осіб. Що ж має бути у розписці? Звісно, найменування документу, прізвище, ім'я по батькові, посади учасників. Також має бути зазначено місце реєстрації та проживання осіб. Не забудьте вказати ці дані і про свідків. Паспортні дані та ідентифікаційні коди не обов'язкові, але бажані реквізити розписки. Обов'язково повинно бути зазначене найменування переданого. Це або є майно, або грошові кошти. Якщо це є грошові кошти, то вказується в розписці і цифрами, а також прописом, точна сума. Також підпис. Підпис може бути засвідченим, якщо розписка має особливо важливе значення, керівником. Це може бути роботодавець, це може бути представник ЖЕКу, також це може бути керівник військової частини або головний лікар. У розписці обов'язково вказується місце складання документу та термін виконання зобов'язань. В випадку, коли особа в зазначений момент не повертає кошти, далі позикодавець має право звернутися до суду з позовом. У людини є 3 роки на звернення до суду. Краще писати розписку власноруч. Це допоможе при виникненні проблем та мовою, зрозумілою учасникам. Законодавством не визначено, що саме розписка має бути на державній мові виконана. Отже, сьогодні ми дізнались все про складання розписки. І найголовніше, коли повернете борг, не забудьте про ефектний та бажаний фінал.